Ми ж не можемо образити двох інших князів. Вона сказати, що в мене є приступ історичної шизофренії, тому що я можу сісти під вежею князів Чорторийських і з нею поспілкуватись. Тоді, можливо, якийсь єпископ Мацейовський вигляне за рогу і підкаже, де він сховав свої скарби. Клятвено просили в мене другий клас, не копайте тут без нас років 10. А за правильну відповідь ви отримаєте золоту монету. А за неправильно потрапити на 25 років до наших підземель. О, я про це так ніколи і не думав. Чи розвивається туризм у Луцьку? Чи є місця, які приваблюють не лише туристів, а й лучан? Допоможе мені у цьому розібратися історик та автор проєкту «Екскурсії з істориком» Андрій Павляшик. Добрий день, рада вас бачити. Доброго дня. Хотілося б розпочати, чи користується попитом Луцьк саме в сфері туризму? Напевно, більше так, ніж ні. Ну і це такий момент еволюційний, тому що війна накладає свій відбиток і зрозуміло, що до повномасштабного вторгнення сюди прижало більше людей. Але якщо брати останні два роки, то є... відчувається збільшення людей, які сюди приїжджають з інших регіонів України. По меншій мірі минулого року в сезон, там з травня по жовтень, було немало груп індивідуальних людей, які екскурсії, які приїжджали з Києва, з Дніпра, Запоріжжя. Оце я не рахую. Був такий період, коли було багато переселенців, які теж тут переховувалися. Але в цілому так, можна сказати, що Луцьк користується попитом. І навіть в певній мірі до нього з'явився більша увага і запит, аніж до, наприклад, того самого Львова, тому що Львів багато хто їздив, а Луць для себе люди тільки відкривають, і вони в дуже приємному такому враженні від міста. Зрозуміло. Яким локаціям надають перевагу найбільше? Стандартно питають, куди можна піти? Ну, замок Любарта, точніше Луцький замок, я тепер всім кажу, що кажіть Луцький замок. Луцький замок, стара частина міста. Минулого року відкрилися прекрасні підземелля окольного замку, це, напевно, найцікавіші об'єкти. Ну і, власне, сама прогулянка містом від центральної частини до замку, для того, щоб більш-менш побачити місто, яким воно є зараз, яким було. Ви захопили назву Луцький замок. Насправді, колись я теж вживала ось це замок Люберта. Поясніть, чому ж все ж таки правильно Луцький замок? Тому що замок в тому вигляді, який ми його знаємо, в основному він будувався в період правління трьох князів. Почав це будувати один дядько по імені Люберт, а продовжили його справу два його племінники – це князь Вітовт і князь Свидригайло. І тому, власне, по-чесному треба говорити або Луцький замок, тому що ми ж не можемо образити двох інших князів, назвавши іменем одного князя замок. Або, хто живе в Луцьку, то можна сказати Верхній замок, тому що в нас тепер є і окольний замок. Куди найчастіше йдуть люди? Тобто замовляють лише базові екскурсії чи піднімаються у центральну вежу? Зазвичай, коли я проводжу їм екскурсію по замку, то я додаю сюди ще стару частину міста. Тому що воно логічно. Люди бачать, як змінювався Луцьк, вони бачать якісь об'єкти, які між собою пов'язані. Вони заходять в замок, власне, екскурсія по самому замку, підйом в одну з веж, в владичу вежу, прогулянка по стіні. І потім на цьому екскурсія закінчується, я вам кажу, ви можете залишитися, можете походити. І при бажанні замовити окрему екскурсію вже на місці в екскурсоводів замку, у в'їзну вежу або, наприклад, в підземелля. Але ну, дві години уваги – це якраз оптимальний час. Люди потім втомлюються, їм треба відпочити і просто побути наодинці, а не слухати чергову порцію історій. Тому мені кажеться, що не просто залишається просто гуляти по замку і робити фото. Чи є локації, які варто відвідати? Тобто, наприклад, у нас є стандартний, як ви сказали, це Луцький замок, костел Петра і Павла, будинок Голованя, щось подібне. Чи є щось таке, що варто все ж таки приділити цьому більше увагу? Я завжди питаю у людей, що їм більше цікаво. Якщо вони йдуть перший раз, то я їм роблю оглядову екскурсію і закінчуємо зазвичай в районі самого замку.
Хоча, на мою думку, що я б рекомендував би зараз всім іти в підземелля окольного замку, тому що це справді унікальний об'єкт, який відкрився буквально в липні минулого року, і якісних аналогів в Україні я не знаю. Таких, як зробили там, воно різностороннє, воно є орієнтоване на різні категорії, вікові категорії людей. Тому, напевно, власне, окольний замок, підземелля окольного замку, територія біля стіни, біля вежі князів Чорторийських, це суб'єктивно. Це для мене одне з найприємніших місць в Луцьку, і мені хочеться, щоб люди просто пішли туди і побачили це, і відчули той дух. Можливо, тому що, наприклад, Луцький замок знають багато хто. І в Луцькому замку, хай не ображаються духи замку, от, там можна просто погуляти самому і відчути цю атмосферу. А такі об'єкти, як те саме підземелля, там варто людям розповісти, що тут, до чого тут і чому саме так. І вже після цього їх відпускати, щоб вони гуляли містом. Тому підземелля на даний момент, напевно, для мене в пріоритеті, який я людям рекомендую. Але бувають абсолютно несподівані місця. Комусь дуже заходить прогулянка від театрального майдану до старої частини міста. І нас є військовий шпиталь. І він частково, один з його корпусів, це колишній монастир католицький ордену тринітаріїв. І там людям заходить, звичайно ж, історія, оскільки там був свій час суд, а донька судді понад 100 років тому стала дружиною принца держави Сіам Таїланд. Ну і історія про кохання звичайної дівчини і принца – це джекпот. Так. Хто надає перевагу ходити на екскурсії? Тобто це лучани чи все ж таки мешканці інших міст приїжджають? 90% це, звичайно, лучани. Але відсоток людей, які приїжджають в Луцьк, як на мене, потрохи збільшується. Він був значним до повномасштабного вторгнення, і мені здається, що воно буде так і далі продовжуватись, тому що взагалі зараз, наскільки це можна сказати, внутрішній туризм переживає якийсь невеликий, але все-таки ріст, а не спадок. Тому що людям зараз... Їм зараз потрібно кудись їхати, це елемент терапії, перезавантаження і відпочинку від важкого навколо нас. Тому мені за останній рік кількість людей, яка їде з інших регіонів, збільшується. Але він, звичайно, це кілька відсотків. На вашу думку, чому все ж таки так? Що бракує в Луцьку, аби до нас їхали туристи? Мені зараз кажуть, що це все не на часі, звичайно, тому що війна, але нам треба розвивати, популяризувати свої місця і популяризувати своє минуле. Так як в мене проект, наприклад, екскурсії з істориком, то я це подаю в тому контексті, що люди, ви не просто приїхали побачити місто, ви приїхали дізнатися про неймовірне наше минуле, яке є джерелом для натхнення. І мені здається, що якщо буде така можливість, то було б добре робити більше реклами місту, тому що чим більше людей приїде, тим більше коштів залишиться в місті. Ну, це принцип збагачення, власне, і громади, відповідно, збагачення і самої держави. От, тому що мені подобається, які в нас є заклади різноманітні, де можете людей пригостити і там... Вони зможуть побачити якусь різноманітну, в тому числі і волинську, і середньовічну там кухню. У нас, як я кажу, є те, чого нема в деяких обласних центрах, у нас є замок, і у нас є взагалі стара частина міста. Можливо, трошки змінити підхід до самої концепції старого міста. От, це знов-таки суб'єктивно, мене трохи на... Мені не подобається, коли біля замку стоять авто. Я б, наприклад, закрив би в'їзд в стару частину, зробив би цю площу дієвою, якийсь ярмарок, можливо, якісь історичні заходи. Ну, так як класичний там площа, ринок в будь-якому західноєвропейському місті, яка була б зайнята чимось іншим, набільше на людей орієнтована, туристично орієнтована, відповідно, це знову ж таки прибуток. Ну, але
це треба дивитися, чи є взагалі концепція якась туристичного розвитку міста. І що там про це написано. Ось ви сказали про машини біля Луцького замку, а ось про старий ринок. Чи доречний він там? Багато про це говорили, і не один рік про це говорили. Ваша думка, чи варто, щоб там був старий ринок біля замку? Я людина зацікавлена, я вболіваю за туризм, тому мені хотілося, щоб там було щось інше. Я розумію людей, які працюють на старому ринку, і я б хотів би, щоб їм запропонували не гірше місце, ніж те, яке вони мають зараз, щоб їхня справа продовжувалася. Де це місце має бути в Луцьку, я якось про це не думав. Мені подобається ідея про те, що, наприклад, якби не було б старого ринку, зробити там, навіть якщо зробити ярмарок в середньовічному стилі, оформити це дуже гарно. Поруч зробити площадку для транспорту, на принципі, там є, щоб там могли залишити всі авто чи машини, і люди могли спокійно гуляти до старої частини міста. З третьої сторони, там ж крім ринку є ще і підстанція, яка теж візуально дуже впливає на вигляд. Ну, тому було б варто його десь би переносити, але так, щоб це не пошкодило справі людей, які там працюють. Дуже показовий приклад. Мене якогось минулого року я зняв відео дуже невелике про річку Глушець. Ви чули про річку Глушець? Так. От. Я зняв його в районі Братського мосту, і воно зібрало щось там 27 тисяч переглядів в тіктокові, і люди почали писати дуже багато лучан про те, що вони навіть не знали про те, що там була річка, а було би гарно, якби її вернули. Написало 90%. Я говорю, люди, ну але там же ж базар, там люди живуть, там парк. Ну, але от вона на фотографії виглядала просто неймовірно чудово. Тобто, я так розумію, якби щось подібне було б зроблено, то б лучани були б тільки за. Мені теж так здається. Так. Ви робите екскурсії, і я знаю, не лише в Луцьку. Робите ще й у Волинській області. Розкажіть більш детально, куди возите туристів, що показуєте, що розповідаєте? Ідея проєкту мого в тому, що у нас дуже гарна історія і дуже багато цікавих місць, які люди не знають. Я не беру за основу відомі туристичні об'єкти на кшталт якогось там Дубенського замку чи Олицького. От, вони і так відомі людям, але я намагаюся людей завести туди, де вони побачать трошки іншу Волинь і Україну. Там, наприклад, село Киселин, де неподалік від Луцька на дорозі до Володимира, де в свій час була Киселинська академія, і люди навчались 400 років тому в цьому вищому навчальному закладі. Це може бути Коваль, моє рідне місто, яке мене просто шокувало своєю історією, тому що, чесно, я знаюся, особливо цим раніше не цікавився, це в останніх 3 роки. І коли завозиш людей в той Коваль, і там не збереглось дуже багато історичних пам'яток, вони, на жаль, були знищені в часи і Першої, Другої світової війни, але навіть те, що залишилось, воно людей вражає. Тому це кожен раз розробляється якийсь маршрут. Я намагаюся знайти щось нове, щоб люди поїхали не лише в маловідоме, але дуже цікаве місце в нашому регіоні, але і для того, щоб вони більше змогли побачити. Ну, тому є старі маршрути, які користуються великою популярністю. Минулого літа було ще на один маршрут, я возив 5 разів людей, і 5 разів підряд це були забиті мікроавтобус повністю. От. Але я потім додаю, дивіться, ми можемо їхати 10 кілометрів в сторону, побачити щось абсолютно інше. Окей, поїхали туди. Тому зараз це маршрути от, по таких з дуже заїдженим моєму лексиконі слова, але справді маловідомих місцях. Там не завжди буває щось неймовірно гарне. У нас, на жаль, так є, що пам'яток дуже багато знищено, бо вони в аварійному стані, але там справді дуже круті історії і дуже цікаві історичні постаті. Люди кажуть, що ми після цього зовсім по-інакшому дивимось на те, що навколо нас. Скільки коштує у вас найдорожча екскурсія та найдешевша? Найдешевша індивідуальна екскурсія містом Луцьком 650 гривень. Найдорожча, наскільки я пам'ятаю, було, здається, 3400 гривень. Це ми їздили на 2 ночі, 3 дні
через замки Тернопільщини з ночівлею на Дністрі. Але це було минулого сезону, зараз там новий маршрут розробляється. От, ну. А це якщо брати екскурсії. І був в рамках проєкту дуже прекрасний міні-проєкт, він називався «Історія сексу», де я розповідав про сексуальне минуле, пов'язане з нашими предками або з Україною. То було таке, що перед Новим роком прийшло, здається, 28 чи 29 людей, і ціна квитка була 300 гривень з людини. Користується попитом. Це був шалений запит на це. Він, правда, цей міні-проект поки що закінчився. Я його хочу переформатувати і спробувати зробити по-інакшому. Але люди на нього ходили в великих кількостях. Чи могли б ви назвати топ-3 локації, які варті більше уваги? Це може бути не лише Луцьк, а й Волинь. Чи весь захід України теж? Давайте почнемо з Волині. Ок, цікаво. А Волинь область чи Волинська земля? Тому що Волинська земля – це аж до Хмельницька майже. Давайте область. Область. А, такс. Є одна дуже цікава локація в рідному місті Ковалі. А, це за теперішньою поліклінікою. Воно справді, це як провалля в початок 20-го століття. Я туди зайшов, я був просто в шоці, і там ще дуже крута історія. Оце воно, це те місце, яке мене дуже зачепило, і воно не відпускає. Я хочу туди вертатись і привозити людей. А друге місце, це, напевно, Чорторийськ. Невелике село, яке дало в свій час початок династії Чорториських. І там нема вже палацу, там перебудований їхній костел, але там настільки масштабний вигляд з тих валів на долину річки, що воно перехоплює подих, і там можна просто гуляти годинами. Це друге місце. І третє місце – це найстаріший костел в Волині, місто Любомель. Там, якщо не помиляюсь, костел Святої Трійці, йому понад 600 років, і він такий справді, йому 600, і ти це розумієш. Ти приходиш туди, і ти не здивуєшся, якщо зараз за рогу вийде король Ягайло і скаже, що ви тут робите. Добре, три найкращих, так би мовити, місця ви назвали. Назвіть тоді три місця переоцінених людьми. Те, що їх от занадто все ж таки нахвалюють. Ого. На вашу думку. О, я про це так ніколи і не думав. Нахвалюють. Я не можу так прямо сказати. Знаєте, мені здається, що кожне місце має свою атмосферу. Не знаю. Не знаю, тому що, напевно, змусили задуматись. Мені здається, нас всі місця на Волині недооцінені. Ми ніколи не були туристично орієнтованим регіоном. І знову ж таки здається мені, що треба було більше б рекламувати. Тому от конкретно на Волині не скажу. А якщо Західна Україна? Перехвалені місця. Не зараз немає такої відповіді. Буде момент помислити добре, над цим. Да, правда да, ж? Да. Я хотіла б також зачепити тему містичної сторони Луцька. Чи є у нас такі легенди, які приваблюють туристів або й лучан? От вони переповідають їх. Містичні? Легенда про Ганну Войтихову, дружину столяра, яку стратили в Луцьку понад 400 років тому, і яка, за легендою, до цього часу шукає в підземеллях свою прикрасу шиї, яку зняв кат з неї після того, як її стратив, а потім десь там посіяв в підземеллях. Причому це переплетіння реальної історії і продовження про те, що вона шукає. От.
мене взагалі взаємовідносини з нашими місцями і з легендами дуже специфічні. Я вже колись навіть про це писав і жартував, що можна сказати, що в мене є приступи історичної шизофренії, тому що я можу сісти під вежею князів Чорторийських і з нею поспілкуватись. І навіть можу побачити, уявити, як та княгиня Чорторийська там гуляє. От, тому... Напевно, в нас не так багато легенд, але було б добре їх би відновити або придумати, або написати. Тому що місця у нас дуже в такому якомусь енергетичному плані, в історичному, дуже сильні. Вони прям змушують тебе по-інакшому на подивитися на себе і на навколо. І тоді, можливо, якийсь єпископ Мацейовський вигляне за рогу і підкаже, де він сховав свої скарби. Я, до речі, одну легенду придумав про Мацейовського. Був такий мегавідомий в нас в свій час католицький єпископ, що він тут залишив свої таємниці, і до цього часу їх ніхто не знайшов, а так як людина була неймовірно багата, неймовірно впливова і мудра, то ті таємниці невідомо чим цінні, своїм золотом чи доступом до якихось там скрижалів Всесвіту чи тому подібного. Я навіть на декількох своїх екскурсіях це використав, і найбільше це викликало захоплення, звичайно, у дітей. Клятвено просили в мене другий клас, не копайте тут без нас років 10 нічого, бо ми хочемо теж цьому прийняти участь. Кажу, добре. Чи відчули ви те, що туристам зараз мало просто почути інформацію суху? Чи хочуть вони, можливо, якийсь інтерактив? Чи відчути щось на собі? Чи змінилося формат екскурсій? Мені здається, що він змінюється, і тут все залежить від екскурсовода. Ти можеш подати факти цікаві з історії або з того, що навколо тебе знаходиться, в дуже легкій формі і в дуже доступній до людей. Це, тобто, коли ти орієнтуєшся на людину і ти хочеш якнайщиріше передати все те, що ти знаєш, а не просто відпрацювати своє. Звичайно, коли є інтерактив, це по-своєму цікавіше. Я, наприклад, на екскурсіях намагаюся зробити як мінімум якийсь елемент квесту. От вам, наприклад, малюнок Луцька 18-19 століття. Три малюнки, виберіть, який, на вашу думку, був зроблений конкретно з цієї локації. За правильну відповідь ви отримаєте золоту монету, а за неправильну потрапите на 25 років до наших підземель і тому подібне. Такі елементи справді людям дуже, дуже допомагають. Я знаю, що колеги використовують вбрання, наприклад. Андрій Мельник, в нього дуже гарний проєкт «Мандри з Війтом», де він вдягнений в історичну постать Війта Андрія Загоровського, який був у нас в Луцьку там багато сот років тому. Звичайно, це запам'ятовується, коли у тебе виходить людина в костюмі там 16-17 століття і проводить таку екскурсію. От. Але це все залежить від клієнта. Ти дивишся на співрозмовника, я ж не хочу їх називати клієнтами, співрозмовника. Ти дивишся на людину і ти розумієш, що їй варто запропонувати і як це розповісти. От. І я вважаю, що екскурсії мають бути інформативні, але не завантажуючі. Так, щоб людина запам'ятає 10% від того, що ти сказав. Головна ціль не в тому, щоб вона запам'ятала все, запам'ятала те, що Луцьк або Волинь – це неймовірно крутяцько, я хочу сюди вернутися, і потім через якийсь період часу хтось там скаже «Вітовт». Вона така «Да, я знаю, хто такий Вітовт, мені це розповідали». Тому методи подання інформації можуть бути різними. Тут ти дивишся на себе, на те, що в тебе найсильніша твоя сторона у роботі з людьми і, власне, на твого співрозмовника. Не могла не оминути творчі плани. Чого прагнете? Про що думали? Можливо, нові проекти? Є така в мене біда, я жартую, звичайно. У мене дуже багато ідей, і я вже їх сижу, просто виписую, і потім розумію, яка ідея відстрелюється мені найсильніше. Тому збільшення маршрутів, вивчення нових маршрутів, тобто людей завести в нові місця. А друге, над чим вже потрохи я працюю, це я хочу зробити книгу, фотоальбом свій наших гарних місць в Волині, а конкретно з історіями цих місць.
наприклад, там зображення якоїсь церкви в якомусь селі і розповідь, що це село колись було місцем, де зародилася якась князівська династія. І, але все це не в поданні інформативному, а через власні думки. Тобто свої власні переживання, як я кажу, це фотоальбом, історія Волині і там щоденник Андрія Павляшика. Є ще один грандіозний проєкт, ну, це він буде робитися дуже довго і дуже ґрунтовно. Я хочу зробити програму або сайт для наших підлітків, щоб вони могли в ігровій формі дізнаватись про минуле нашої землі. І, наприклад, це буде у вигляді, що вони будуть в ролі умовних волинських аристократів грати між собою. Коли ти знаєш, що ти не просто граєшся, а твій аватар – це представниця твого села, яка 400 років тому носила якусь там корону, це трошки по-інакшому впливає на виховання. І такі діти вже матимуть якийсь там елемент патріотизму і усвідомлення того, що ми неймовірно крутяцькі і нами не варто маніпулювати, чи з нами не варто воювати. Тому ідей справді багато, і вони тако поетапно виписуються, потрохи робляться і йдуть вперед. Чи правильно я вас зрозуміла, якщо то поправте мене, ось ця ідея для підлітків? Угу. Це, так би мовити, мета, аби вони вивчали Волинь, історію нашу та розвивалися. Так. Це, да, це так. Я розумію, що є різні методи подання інформації наступним поколінням. Те, що вони вивчають в школі, це одне. Воно не завжди буває, м'яко кажучи, зручним для дітей. Я бачу і не раз чую, точніше, коли кажуть, що нам так на уроках не розповідають, як на екскурсіях. Тому що розумію, що вчителі є певний план, за яким він має іти працювати. Це на екскурсіях може дозволити трошки по-інакшому, в більшому об'ємі і в ігровій формі зробити. Тому що екскурсія разова, я її провів і все, а уроки там щодня. Чому не б зробити дієвий інструмент подання історії, краєзнавства, якогось там патріотичного виховання, якогось тою мовою, яку дітям найкраще заходить. TikTok, не знаю, там YouTube, мобільний додаток чи ще щось подібне. Його треба використовувати, тому що світ змінюється, змінюється покоління, і з ними треба говорити їхньою мовою. Чи могли б ви зараз трьома словами описати, як туризм зараз у Луцьку відбувається? Тобто, що у нас на цей момент є? У нас є певна група екскурсоводів, які, кожен з яких має свою фішку. У нас є дуже круті локації. У нас є люди з інших регіонів, які для себе відкривають Луцьк і Волинь. І всі ці три компонента треба максимально розвивати, просувати, і щоб воно взаємодіяло і давало найбільшу віддачу. Як для людей, які приїдуть, так і для самого міста. І в нас є неймовірно крутий потенціал для туристичного розвитку міста. Але тут треба прописувати програму, мені так здається, дієву програму, а не на папері, для того, щоб місто могло вистрелити і стати всеєвропейським центром туризму. Ну, люди їдуть в Барселону, я розумію, це інші розміри міста, але вони їдуть тому, що там є що подивитись, і що почути, і що скуштувати. Те саме в площині або розмірах Луцька можна зробити і тут. Але це проекти на роки. І це все залежить від людей, які працюють як на громадських засадах, і як самих екскурсоводів, так і влади. І наостанок, Луцьк для вас це? Друге рідне місто. Друге рідне місто. Я народився в Ковелі, і Ковель буде завжди рідним містом, але з Луцьком мене вже переплетене серце. Коли б і куди б я б не поїхав би, додому вернутися – це вернутися в Луцьк. Тут добре гуляється і добре відпочивається.
Дякую вам. Це була програма «Актуальна» на 12-му каналі. Слідкуйте за новими подіями. В студії працювала Софія Мартинюк та запрошений гість Андрій Павляшик.